слава Україні! На черзі четвертий раунд. Я хочу бачити біля себе поближче наступних учасників. Це Іван Кухарчук і Василь Харизма. Я була фанатом вашої команди в Лізі сміху, і наразі хочеться мені запитати, де ви виступаєте, може би я таку прийшла? 30+, зараз в даний момент ми робимо знову благодійні концерти по Україні. Збираємо, допомагаємо, дзвонять, робимо. Нема за що, десь передовжуємо, беремо, допомагаємо. Коли ви приходите на концерти 30+, пам'ятайте, що ви допомагаєте Україні. Дякую, дякую. Іване, Василь! Я. О, ти той самий чоловік, так, який пише в Дірест відомим людям. Так. Повідомлення голосові, аудіо. Хто не знає, саундтрек до програми «Є питання», там звучить голос Василя Харизми. Включіть, будь ласка, ще раз, нагадаю вам. А прем'єр Джонсонюк Борес, танки грезик Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борес, танки грез, танки грез. А прем'єр Джонсонюк Борес, танки грезик Барбарес, танки грезик Барбарес. Прем'єр Джонсонюк Борес. Добрий день, everybody. Тектоніка на TikTok. А я ж сказав TikTok. Дорогі бачите. Тектонік. Розкажи про історію цього хіта. Записував голосове Борису Джонсону, легендарному. І в понеділок написали Muesli.ua, що роблять пісню з голосового. Можна до них звернутись? Куди? Туди? У яку камеру? Давай вверх. Хлопчики, пісня набрала 10 мільйонів в Ютубі. На цих музичних платформах там взагалі цифри космічні. Де мої гроші? Переходимо до розіграшу ходу. Хто тобі ще гроші? Ні, ви ж про всіх сказали, що допомагають, а я один іглох. Ну, ми теж допомагаємо. Маємо ютуб-канал, називається «Патрон Бандери». «Патрон Бандери», так. Так, і завдяки підписникам каналу «Патрон Бандери» зібрали для наших захисників, ну, завдяки нашим людям, 5 мільйонів. Молодець. Що ж, друзі, ми продовжуємо, і на черзі розіграш ходу. Будь ласка, поставте свої руки на кнопки. У нас є 8 найпопулярніших відповідей. Ми опитали 100 людей і поставили їм наступне запитання. Увага! Що, на вашу думку, зміцнює шлюб? Іван? Діти. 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 Зміцнюють шлюб. Зміцнюють шлюб діти. Увага на екран. Є 9 балів, але є більш популярніші відповіді, тому, Василь, у тебе є шанс зараз здобути право грати в цей раунд зі своєю командою першими. Що, на вашу думку, зміцнює шлюб? Я не одружений, але маю дівчину, Вероніченька. Вітання де тобі. І у нас, ну, шлюбу нема, але наші стосунки зміцнює секс. Почекай, секс до шлюбу? Вася, ти так ніколи грошей не побачиш. А в Тернополі не можна так? Я приймаю цю відповідь. Секс. Увага на екран. Є. Більш популярніша відповідь. 12 балів. У четвертому раунді першими грає команда «Зірки інтернету». Вася вже відпрацював. Ми починаємо з капітана. Назвіть, будь ласка, що, на вашу думку, зміцнює шлюб? Ну, вже не ваш. Це ох, дуже, вибачаюсь. Вибачаюсь. Зміцнює шлюб подорожі. Подорожі. Так, дуже класно. Я от сама багато подорожувала і до сих пір не заміжня. Давайте подивимось на екран. Подорожі. 5 балів. Дякую. Лесик, що на думку опитаних нами людей зміцнює шлюб? Це зовсім друге. На думку опитаних людей, я думаю, що це може попугай домашній. Увага на екран. Попугаї, так вважає Леся. Попуги. Немає, звичайно. Немає так, ну людей що? Попугаїв. Я... Кенді Андріївна. Ой, да. Мені так сподобалось сьогодні. Кенді Андріївна. Ну все, давайте дружити. Давайте. От як думаєте, на думку опитаних нами людей, що зміцнює шлюб? От вони щось таке говорять, як то... Зовсім ну, вже. Куди? Ну, звісно ж, кохання. Люди добрі. Кохання. Це найперше, що треба було сказати. А-га. Кохання, а не кохання. Секс. Ти пішла не по плану. Та ви мені увага не казали, на екран. Ваш план. Да? Кохання.
А по плану, все по плану, все по плану. Що зміцнює шлюб, на думку опитаних нами людей? Давайте вірність. Вірність. Так. Вірність. Вірність. Приймаю цю відповідь, увага на екран. Та йо, пересете, ну що ж таке? Що ж, не зміцнює шлюб вірність, я пішла. У нас просто зовсім інший план. Значить, дивіться, вже всі помилки зроблені до вас. Так. Вам залишається просто дати мені правильну відповідь. Що, на думку наших людей, яких ми опитали, зміцнює шлюб? Нам здається, що спілкування. Спілкування зміцнює шлюб. Будь ласка, 21 бал. В цьому раунді перемагає команда, біля якої я стою. Якщо ви забули, хто це, я вам нагадаю. Це зірки гумору. В них нема шансів. Давайте ж подивимося, що там ще залишилось у нас невідкритими. Відкрийте нам, будь ласка, номер 8. Гроші. Конечно, на думку сьогодні опитаних людей, зміцнює шлюб. Номер 5. Спільні інтереси. Або спільні інтереси, бо коли люди займаються чимось спільним, відповідно, вони бачать один шлях на двох і по ньому йдуть. Це дуже важливо. Олександр Волошин. Що ж я сьогодні казав? Номер... Вона тебе не відпустить сьогодні. Чого? Вона так взялася за тебе. Це Хмельницька оця така. І відкрийте нам, будь ласка, номер 2. Довіра і чесність. А ти що взяв? Вірність, майже, ти був близько. Я хотів правильно відповісти. Оце дивиться на мене, як бомж на печиво. Я розтірявся. Ви розробили харизму. А ти такий солоденький, Васька, харизма. Але мені не цікаві ті чоловіки, які займаються сексом до шлюбу, розумієш? Тому в цьому раунді перемагає команда «Зірки гумору». А загальний рахунок 145-105 на користь команди «Зірки інтернету». Слава Україні!